Нещодавно у Бродівській центральній районній бібліотеці відбулось закриття виставки науково-популярних книг на військово-історичну тематику із книгозбірні Володимира Булишина, голови районної комунальної телерадіокомпанії «Броди». Продовження у наступному сюжеті. У нашій книгозбірні започаткована акція. Чи нова форма роботи, як ми могли би її назвати? Якщо нова форма роботи, а як би ми її назвали? Можливо, ми її назвали «Придбав, прочитав і поділився з іншим». Ну, це, скажімо, тема для наших роздумів. Проте ця подія заслуговує на нашу увагу. І ця акція була започаткована Володимиром Булишиним, який очолює нашу Бродівську телерадіокомпанію. Ми його знаємо як краєзнавця, ми його знаємо як такого шанувальника історії нашого краю, взагалі історії та читача нашої бібліотеки. Тож, напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисника України, він із своєї домашньої бібліотеки виділив серію літератури про формування обличчя захисника рідної землі. Тому що тут представлена література, яку ми брали до рук наші читачі з самих початків і майже до сьогодення. Ці книги викликали увагу наших читачів. Ну, звичайно, у чоловічої частини. Хто приходив із читачів чоловіків, їх манила ця література, вони брали її до рук. Деяким читачам ми дозволили взяти ці книги, деякі книги додому. І, зокрема, оцінили ту колекцію наші читачі, такі як Анатолій Проказюк, Віктор Палькевич, Микола Антонів, Олег Слонецький. Я хочу запитати Володимира Степановича, чи є в нього, у його домашній бібліотеці, ще якісь колекції, які б він міг представити бібліотеці? Або хочу ще запитати, чи не сумував він за цією літературою, яка була такий час у нашій книгозбірні? Я не дуже сумував, бо я продовжу. До речі, книжку, про яку я говорив, що десь позитив комусь, от таки віднайшов. Про українську повстанську армію. Ось це і серія. От. Ну, виявилося, що є ще одна серія в Україні. Це про війська польські, ті, що були в складі російської імператорської армії, воювали, а потім армії вже демократичної Росії воювали до 19-го року на території України. Є багато знавців готів. Я не дуже великий знавець готів. Але я тут книжку написав навіть відгук і опублікував на одному з київських військово-історичних сайтів. То мені приємно, бо ну, десь там хто захоче ознайомитися, то можна подивитися в мене на Фейсбуці, на сторінці, я посилання на це дав. Ну, таке, воно продовжується. Сьогодні мала бути ще одна дуже цікава книжка з тієї серії про. Тут у нас є фактично в цій серії є. Українська історія першої цієї української революції, військове формування першої революції від початку до кінця 19-го року. Ось вона. А тут в іншій серії, оці вийшла книжка про 20-й рік. Називається «Разом з військом польським». Тобто про, власне, про підрозділи Петлюрівської армії, які воювали разом вже з польською армією проти більшовиків, брали Київ, потім відступали назад, десь там. Складна історія. Ну, щоб не було так зовсім сухо і дуже швидко, то я скажу так, що про колекції, окрема колекція, напевно, немає як це. Але ж про передачу книжок, в тому числі на постійне користування, я добре думаю, і треба це зробити коли-небудь. Бо відверто скажу, живу. Не надто великі площі, і може краще, як не буде зберігатися постійно, частина тих книжок буде зберігатися в районі центральної бібліотеці. Подумаю про це. Шановні присутні, дорогі бродівчани, виставкою книг зі серії «Україніка Мілітарика» з приватної колекції бродівчанина Володимира Булишина ми започаткували нову послугу нашої бібліотеки. Оскільки бібліотека стала вже центром громади, центром, де збираються багато творчих людей, де проводяться безліч культурно-просвітницьких заходів,
Тож ми якби, ну, можемо надавати свій простір для організації і перегляду ваших колекцій, чи то книг, чи то картин, чи інших ваших захоплень. І від того, наскільки більше громада буде, ну, цікавитися і побачить ваші надбання, настільки багатшими станете і ви. Тож приходьте в районну бібліотеку, і ми завжди станемо вам приготовані.